І так, був у мене такий насос водолій. Начну з цього. Відслужив у мене він 8 років. Ця коробка від нього така осталася, тут де був конденсатор. Тиждень тому в мене на ньому накрився конденсатор. Я купив другого, трошки меншого, замінив його, а насос все рівно не працював. Розібрав я, витягнув насоса з криниці. Оказалося, що на насосові згоріла одна обмотка. Я його теж розібрав. Тут на ньому добре видно, що вона вигоріла. Спочатку я це все продзвонював тестером, мультиметром. Вона не дзвонилася. Тут добре видно, що аж дроти пообгорали. Коротше, одна обмотка не дзвониться. Думав, що робити з ним. Так як насос не дешевий, зайшов в інтернет, подивився, до нього, оказується, продаються всі запчасті. Це випускає Україна, Харків. Зараз підніму камеру. Є до нього всі запчастини. Думав, що робити. І замовив ось такий корпусістатор в зборі. Щоб не гратися, бо насос, кажу, стоїть 8 тисяч, а такий статор стоїть 2 тисячі гривень. Зараз я його перепаяю, так як мені потрібно. І буду починати зборку. Також до цього всього я купив, там пише олія вазелінова, це повинен заливатися він. Також купив ось таку резинову прокладку, яка стоїть з одної сторони, і колечко резинове з другої сторони. Новий сальник резиновий. Так, чого я його взяв, бо він пропускав. Там видно було, як я розібрав насоса, то всередині було повно води і піску. І далі ще ось такий зажим для дрота. Дрота беру теж нового, купив сьогодні. Дріт чотирижильний. По 1,5 мм діаметр одної жили. Теж буду його міняти через те, що треба його герметично закрити. Так, починаю потихеньку зборку. Так, думав, що оце почну. Наверно, почну з того, що треба перепаятися. Що тут в мене є з ремкомплекту? Є ось така резинка. Так, подивитись на цьому, як тут все надівається. Ось так. Потім ось так. За другим разом вже легше надівається. Так. І в кінці ось такий, що на кожну жилу окремо надівається, на гудзика похоже. Це є. Акуратно потрібно обрізати верхню ізоляцію, щоб не пошкодити дротів. Є. Ближче. 8 це наружний діаметр, зовнішній, внутрішній 12 і висота 1,2. Це 1 см 2 мм. Щоб краще зайшов, візьмемо цього вазелінового масла. І змастимо сальник. Не дуже хоче сідати, заб'ю таким підручним методом, який є під руками. Є, сальник сів на своє місце. В першу чергу потрібно зачистити дроти. Це все викидаю.
Один дріт у нас прикручується до корпусу, це заземлення. Так, перше, ці всі дроти остальні залужую. Не побагато. Саме основне, не думайте, що я шляпкий спеціаліст, я не електрик, я не механік, цим не займаюся. Роблю все, так як вмію сам. Так, я так зрозумів, що цього погано зачищений дріт. Він до нього не дуже припой чіпляється. Вчепитись чіплився, але щоб сказати, що дуже добре. Забувся за цю штуку, треба спочатку надіти, а не спаювати. Поскладав все сюди. Так, зараз починаємо пайку дротів. Іди потримай мені, Валін. Це дощ? Звісно, дощ. Ото того стань. Ні, не камеру. На що мені камеру? Мені цього штуку потримає. Камера на штатів. Я зараз буду припаювати, а ти це все тримай. Та тримай! До дротів ближче. Так. Так, не траси руками. Евеліна, ти трасеш, я не припаяв. Ти можеш нормально потримати? Ти що, боїшся чи що? Боюся траси. Так, да, подивись. Задовбало. Це не треба триматися. Так, а де це мені сірників ще знайти? Мало не забув.
ось такі резинки. Я щось тормозив, замовив тільки одну. Я не знаю, чого я так тормознув, страшно. Але знайшов, в мене є ще такі самі точно. Трошки в мене є в чому погарбатися. Треба їх обов'язково замінити. Оці нові резинові кільця надів, вони виступають, а старі, тут на них дуже добре видно, навіть є загризані такі, що ну, воно не буде тримати, це 100%. Це тільки буде грошам горе. Так, пробую його це все вставляти. От воно на цій резинці навіть тісніше вставляється всередину. Залізом краще сюди не бити молотком, так як оця штука латунна, її можна дуже легко побити, а нова, я дивився, стоїть 700 гривень. Ось так зараз підставлю пласку губці. Жалко, що не знімав відео розборки, не до того тоді було. Тут вставляється стальне кільце. Протерти його. Вставляється і штопориться. В нього тут є паз. Дуже гарно сіло на своє місце. Так. Тепер потрібно, ще не знаю яким методом, зняти обойму почіпника. Тут дуже цікавий почіпник, який розсипається. Тільки його витягнути. Дуже обережно розбирайте десь на якомусь місці, щоб його можна було тоді визбирати. Так, намалювалася проблема, заключається в цьому підчіпнику, який розсипається. Видно чи не видно. Не хоче фокусуватися. Чого ти не хочеш фокусуватися? Є. Тут у нас такий підчіпник з фторопластовою обоймою і 10 шариків на ньому. Пробував скласти, не виходить. Коротше, зараз я його мастю обойму з солідол і буду надівати сюди шарики, бо другого варіанта я не бачу. Саме основне їх не погубити, бо тоді прийдеться купляти цього підчіпника, він трошки коштує, і ще за доставку само собою за нього платити, і ще тоді чекати, поки він прийде. Вже випадають. Так, поки наче всі тримаються. Обойму теж надів. Можна закладати ротора. Так, є підчіпник, тут стоїть. Резинки сюди нові понадівав, щоб не протікало. Так. Вставляємо, обойма повинна попасти всередину. Ця латунна кришка теж досить дорога, теж стоїть щось 700 гривень, так що з нею обережно.
сьогодні зранку писав до цього чоловіка, що в нього замовляв на сайті. Запитував, скільки сюди влазить масла. Зараз буду заливати, все вам розкажу. Тут зверху теж штопорне кільце. Дуже легко сіло. Ну, в принципі, воно нікуди не дінеться. Підіб'ю з цієї сторони, щоб притиснути. О, нормально сіло. Тепер з цієї сторони в мене є сюди нова резинка, яка закриває, і тут надівається ось така кришка і прикручується на болти, яка це все притискає і не дає масло зсередини витікати. Так, що я забувся? Я забувся, з цієї сторони потрібно зажати цю гайку, щоб звідси масло не потекло. А ключа я не взяв. Зараз бігаю по ключам. Трошки сів акумулятор на камері. Зовсім трошки. Не знаю, чи встиг там зняти. Як заливав масло. Добре, що вчасно побачивши, не розказував історії півчаса. З цієї сторони перевернув, сальник не тече, з-під цих кілець не тече, вже масло було залите, зараз ще трошки хай так постоїть. А я піду візьму конденсатора, підключу це все і попробую його включити, чи він крутиться, чи ні. Коротше, я такий спеціаліст спеціальний, що тільки що ходив, шукав по подвір'ю все. По гаражах і по всьому остальному, де я конденсатора сховав, на силу знайшов з півчаса, я ходив шукав. Коротше, крепко я ховаю. Зараз попробую запустити насоса, чи працює, чи ні. Ще одне треба було зразу продзвонити обмотку, поки була розібрана, але ж ми не шукаємо легких шляхів. Бачите, в мене тут все надійно, скрутено, конденсатор, коротше, запускаю. Працює. Так, ставлю я сюди крильчатку, не крильчатку, а насосну частину, ось вона. Продовжую збірку стуями. Що-небудь би склав би насоса і поставив би в скважину. Ось таку штуку забувся. Так, останнє, що потрібно, сітку. Це, напевно, щоб камінців не тянуло. Така сітка тут стоїть. І так, друзі, мій насос готовий. Можна з нього знімати плівку захисну, що тут наклеєна. І насос як новий. Так, на цьому все. Як завжди скажу, підписуйтесь на мій канал, ставимо лайки і до побачення.